Ну що ж, Закарпаття завжди славилось своїми винами. І щоб їх скуштувати, вам варто завітати на фестиваль Бобовищенське Гроно, що зробили і ми. Вже вдруге відбувся щорічний фестиваль виноробів Бобовищенське Гроно. Цього року він набув статусу міжнародного, оскільки презентувати свої вина приїхали гості із Македонії та Угорщини. Радіють, що погода сприяла, щоб фестиваль став ще успішнішим, ніж попередній. Минулого року, на жаль, нам трохи заважала погана погода. Сьогодні, бачите, як я сказав вже зі сцени, влада зробила свою роботу, домовилися за погоду. До нас приїхали гості винороби з Македонії, з Угорщини, з міста Дьондіша. Заступник мера приїхав. З попереднім роком зараз краще. Я не говорю за погоду, а те, що більше людей, більше гостей. Переможець того року сьогодні лише презентує власне вино та є одним з членів журі. Представлено 12 сортів вин. Це сухі білі, червоні сухі, напівсолодкі, десертні вина. Ну, зараз вже люди більш цікавляться сухими винами. Все вина всі в нас урожаю 2015-2016 року. Скільки б вина не було, воно практично за рік-два воно все розходиться. Презентували свої села сьогодні не лише вином. Демонстрували і смачні страви, і хизувались талантами. Це моя світа, найкраще мої дівчата, які всі постаралися приготувати цей стіл. Ці всі прикраси наші, це все наші, кажуть, сільські іскусства, такі, це наші, такі, наші мешканці вишивають такі рушники. Іванка та Іванка, сорочка, вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Учасники кажуть, що радо пригощають вином кожного, адже приїжджають не для заробітку. Люди приходять, кушають. Як все говорить, коли має гроші, п'є за гроші, коли має, п'є за дар. Я думаю, всі доволі були в тому році, так і в цьому році. Виноградарство – туристична родзинка Мукачівського району. Підтвердженням цьому є велика кількість учасників фестивалю. У нас виноградарство розвивається, ну, хорошо, тому що кожен такого двора у селі немає, щоб не займався виноградом, розумієте? От у кожної людини, наверное, є так, від 300 до 600 літрів винограда є. Справжнього закарпатського вина, яке чавили на фестивалі, вже можна буде скуштувати за півроку. Ми тільки сьогодні його, як кажуть, по-закарпатськи душили і наливали в бочку, щоб воно набирало міцності. Десь через півроку, ми можемо сказати, за свій труд. Для проведення такого фестивалю селяни доклали чималих зусиль, за що їм окрема подяка. Вони сьогодні принесли сюди свою душу, душу селян і серце, щоб показати, яким колоритом живе кожне село. В кожній палаці вас хтось зустріне по-іначому, там щось інакше. А здається, вроді один Мукачівський район. І ми вдячні їм, цим людям, які дійсно трудилися буквально рік для того, щоб знову сьогодні тут святкувати. Тривав фестиваль 2 дні. За цей час гості могли відпочити, спробувати вина та послухати зіркових виконавців. Чудесний фестиваль, чудесно, все сонечко, погода сопутствує, слава Богу. Я думаю, що це необхідно. Необхідно постійно, не лише в цьому селі, в різних регіонах Закарпаття. Так що нам дуже подобається. Ми з Мукачева і постійно ми приїжджаємо на різні фестивалі. І тут дуже чудесно, дуже хорошо. У Бобовищі сподіваються, що фестиваль проводитиметься і надалі, адже сприяє відродженню виноробних традицій, народних звичаїв та обрядів. А до району приваблює чимало туристів та перетворюється на його родзинку.